Незвично починається екскурсія базою полку «Дніпро-1» для учнів 6 А. Діти вантажаться в танк. Вереск дітей чутно навіть через закритий люк. Стоп, подождіть. А зараз було. А там взагалі так страшно було, темно, і не знаєш, куди їдеш, і таке відчуття, як будто зараз щось взорветься. Далі школярів ведуть автопарком полку. Тут автівки, які бачили та відчули війну на собі. Більшість з них придбали для добровольців волонтери. Ця швидка – від мешканців Запоріжжя. Ця – від музиканта Олега Скрипки. Є й звичайний автобус, теж подарований, зі своєю історією. На стелі, на даху, на сидіннях своїх, от бачите, такі простріли. Можете побачити, як розстрілювали, стріляли по водію. Кожна заклієчка – це поранення, скажімо так. І тому рахували, що самі такі безпечні місця – це було на полу у нас. Тут я не знаю, як сказати правильно. Тут у нас такі були подушечки з диванів, які там спинкою стоять. І це от якби було те, що нас в той час захищало. Трохи змерзлі, але щасливі, діти крокують у приміщення. І зігрітися, і на зброю подивитися. АК-47. А це АКМ, ну, автомат Калашникова, модернізований. І є ще АКСУ-74, автомат Калашникова, складний, укорочений. Пам'ятаєте ПМ, пістолет ПМ? Пістолет Макарова, 9×18 калібр. І ще є у нас Форд 14П. Це вже наш отечественний Форд 14П, він производиться в Житомирській області. А далі ще один сюрприз. Школярам дозволяють одягнути бронежилет та каску. Ну, не дуже зручно. А чим не зручно? Ну, тяжко. Так я зазвичай ходжу, ну, мені легко, а тепер з грузом ще, ну, не зручно. Кілограм 7-8, може 10. Діти і вчителі, які їх супроводжують, екскурсією задоволені. Кажуть, навіть не очікували, що буде настільки цікаво та інформативно. Дуже довго хотів побачити цю частину, знав, дуже читав про неї багато. А що ти знаєш про Дніпро-1? Ну що, це добровольче формування, і воно захищало Іловайськ, Мар'їнку, Піски. Звідки ти взагалі дізнаєшся, що відбувається на сході? Інтернет-новини. Тому що хочу знати, як там, чи продвинулося, чи захищають, чи буде розведення військ. 5 років вже в нас в країні йде війна. І я думаю, що з цієї екскурсії вони більше дізнаються безпосередньо про те, хто там воював і воює, яка зброя, наскільки важко там. Згадали хвилиною мовчання і тих, хто, захищаючи Україну, не повернувся з поля бою. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».